Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже корисне та цікаве – це насіння чія. Можливо, ви чули про нього раніше, але сьогодні ми розберемо з вами, що це така за дивовижна річ і чому вона така корисна для вашого здоров'я. Насіння чія – це маленькі чорні зерна, які відносяться до роду іспанської шавлі. Вони стали популярними завдяки своєму вражаючому вмісту корисних речовин. Це дійсно чудовий суперфуд для активного та здорового способу життя. Ці маленькі насіння – справжні скарби для вашого організму. Вони містять омега-3 жирні кислоти, антиоксиданти, вітаміни та мінерали, завдяки чому вони покращують стан вашої шкіри, волосся, нігтів, сприяють загальному омолодженню, а також запобігають випадінню волосся. Багато клітковини у насінні чія допомагає правильному функціонуванню травлення, підтримуючи роботу кишечника та зменшуючи ризик закритів. А завдяки антиоксидантам вони також зміцнюють імунну систему, допомагаючи організму боротися зі шкідливими вільними радикалами. Насіння чія мають нейтральний смак та хрустку текстуру, роблячи їх ідеальними для додавання в різноманітні страви. Вони можуть вдосконалити ваш салат, йогурт, кашу чи смузі, а також використовуватися як загущувач для соусів та десертів, надаючи їм кремовості та текстури. Для максимального засвоєння корисних речовин рекомендується замочувати насіння чія у воді або іншій рідині перед вживанням протягом 15-20 хвилин. Це активує їх поживні властивості та зробить їх більш доступними для організму. Дякуємо за перегляд! Бажаємо вам здоров'я та смачних приготувань з насінням чія! Запрошуємо ділитися вашими рецептами у коментарях. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше корисних відео від нас. До зустрічі у наступних відео!